Одноденні навчання бригади територіальної оборони стали завершальним етапом військових зборів у Донецькій області. На полігоні під Маріуполем резервісти навчалися вогневій підготовці, тактиці бою, підривній справі та іншим військовим знанням. Як долучалися цивільні до основ військової справи, бачили наші репортери. У загонах місцевої тероборони інженери, робітники, держслужбовці. 23-річна Настя Майорова – юрист в обласній лікарні. Та тут відпрацьовує військові навички. Каже, думає про те, аби взагалі піти служити в армію. Тим паче її старша сестра Марія вже третій рік служить в ЗСУ. Мені завжди подобалась воєнна професія. Я давно думала, але ніяк не могла знайти підходящі должності. Потім я знайшла воєнну кафедру, яка учить воєнних психологів. І вирішила поки почати територіальну оборону, щоб коли отримати звання, піти вже в повноцінну армію на должність психолога. На вогневу позицію в касці і бронежилеці виходить робочий металургійного комбінату Руслан Дем'яненко. Каже, зброю в руках тримає не надто впевнено, але трохи в ній знається. Сперва в школі на уроках НВП, потім в університеті на воєнній кафедрі. Ігор Клок показує своє вміння збирати та розбирати автомат Калашникова. Він в бригаді тероборони – заступник командира роти з морально-психологічного забезпечення. Або просто замполіт. Вже як колектива, це вже батальйон, вже слажений колектив, який в дальнейшому готовий виконувати бойові задачі. Понравилось все. І тактичні заняття з інструкторами підготовленими, і підготовка наших кураторів, і підготовка взагалі управління всього батальйону. В одноденних навчаннях взяли участь 320 резервістів. Серед них переважно мешканці Маріуполя та прилеглих селищ. На сьогоднішній день це вже сплочений, не можна сказати, що зовсім сплочений, але це вже військовий підрозділ, який вже спроможний виконувати будь-які завдання з територіальної оборони. Навчання загону тероборони стали останнім етапом військових зборів, які провели в Донецькій області цього року. Ірина Пустовойт, Борис Яковенко, телеканал «Прямий».